Впродовж останніх тижнів мережею шириться велика кількість інформації про ймовірний наступ ворога на Сумську область. І без того підвищену тривожність серед населення підігріло інтерв'ю очільника ГУР Кирила Буданова для «Нью-Йорк Таймс», де йшлося про підготовку ворога до нового наступу у напрямку Сум. Мета росіян – змусити ЗСУ залучити резерви і перекинути війська з Донецького, Луганського і Запорізького напрямків. Як наслідок, українське командування посилює заходи з оборони на Сіверщині, щоб бути готовими і надалі відбивати атаки росіян. Підтримати зараз наших військових може кожен, долучившись до збору 1 мільйон на FPV. Насправді, я вважаю, що сьогодні в країні немає жодної людини, яка зі 100% впевненістю може сказати, що буде наступ на Сумщину або не буде наступ на Сумщину. Що нам треба розуміти? Це декілька речей. Перше, вірити в сили оборони, які знаходяться тут, і прикордонники, і підрозділи ТРО, підрозділи ЗСУ, поліція, всі тут на Сумщині, всі готові до будь-якого розвитку подій. І, по-друге, допомагати щоденно, щохвилину допомагати силам оборони укріплювати кордон, укріплювати оборонні споруди, фортифікаційні споруди. Тому ми вважаємо, що ця вся ініціатива по збору коштів на укріплення кордону Сумщини для підрозділів 117-ї бригади територіальної оборони, вони є абсолютно доцільні і стосуються безпеки кожного з нас. Ми бачимо, яка ситуація на Харківщині, і що після тієї ескалації конфлікту вся країна, все місцеве самоврядування об'єдналося і почали допомагати силам оборони, і вони зараз вирівняли ситуацію, про це говорять все і президент, і головнокомандувач. Ми не хочемо, щоб на Сумщині відбулося таке. І щоб ми жили, щоб ми захистили Сумщину, треба сьогодні це робити і треба бути готовими до будь-якого розвитку подій. Тому ми закликаємо підтримувати ці збори, ми закликаємо допомагати силам оборони і головне вірити в кожного з нас. Ми захистимо і ми обов'язково переможемо. Волонтерський штаб «Українська команда» теж долучається до збору, оголошеного 16 травня телеграм-каналом «Суми.Гоу». За неповних 2 дні зібрана більша частина коштів від загальної суми. За словами самих волонтерів, навіть найменший донат в сумі може зберегти найцінніше – життя наших воїнів.